Добрий вечір. В ефірі програма «Тема дня». У студії працює Наталія Чкалова. В Україні триває судова реформа. Про деякі зміни в судочинстві, які можуть істотно вплинути на можливість людей відстоювати свої інтереси в судах, сьогодні будемо говорити з адвокатом Станіславом Абакумовим. Пане Станіславе, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір, добрий вечір. Ми працюємо у прямому ефірі. Шановні телеглядачі, якщо у вас виникнуть запитання до нашого гостя під час ефіру, будь ласка, телефонуйте в студію за номером телефону 47 74 72. Зараз ви його бачите на екранах телевізора. Пане Станіславе, цього року в регіонах мають припинити роботу районні, міські, господарські та апеляційні суди. Ну, будуть створені окружні. Вважається, що така система стане чіткішою і більш структурованою. Як ви вважаєте, така модель зробить правосуддя більш доступним для людей? Я не можу сказати більш доступним. Я не можу сказати, що... Це система правосуддя як такова. Тобто це трошки відкладає можливість особи звернутися до суду на відстань. Тобто не перешкоджає, але в відстані відкидається. Чому? Тому що, наприклад, Миколаїв, візьмемо у нас наше місто, я не буду говорити там про інші міста, але в нашому місті на сьогоднішній день працює 6 судів. Першої місцевих судів. Два районних суди – це Миколаївський суд і Жовтнєвий районний суд. І 4 міських суди – Корабельний, Ленінський, Центральний, Заводський суд. Указом президента об'єднуються, створюються два суди на базі. Об'єднуються Корабельний, Ленінський і Жовтнєвий. І об'єднуються Заводський, Центральний і чомусь Нова Одеса. Тобто Миколаївський район, який суд знаходиться на території міста на сьогоднішній день, я не знаю, як він буде далі, але на сьогоднішній день він знаходиться на території міста, він чомусь не попадає в це об'єднання, а Нова Одеса попадає. Яким чином відбувалося це об'єднання, я не можу сказати. Ну, давайте дивитись на речі таким чином, що з Нової Одеси до Миколаєва 25 кілометрів, а з дальнього села до Новоодеського району, до Нової Одеси, ну не менше 30-40-50 навіть кілометрів, тобто віддалені населені пункти. І людина для того, щоб звернутися, я не знаю, яким чином люди будуть добиратися. До Миколаєва треба буде їхати години дві, а то й три в судове засідання. Тобто він не буде ближчим, а ще віддаляється. Яким чином це буде працювати? Я розумію, що там реформа передбачає електронне звернення, але ж в тих населених пунктах, які перебувають там за 50 кілометрів від районного центру, там інтернет не завжди є. Тобто, якщо людина живе в селі і в нього в районі був суд, куди він звертався за потреби, то тепер, якщо зроблять окружні суди, це буде один суд на декілька районів? Так. Один суд роблять. Ну, у нас на Миколаєві буде два суди. Тобто, замість шести якісь на сьогоднішній день буде два суди. Ми зараз говоримо про область. В області по три районних суди також об'єднують в один. В один? Так, в один. Яким чином, давайте візьмемо об'єднання там, Криве Озеро, Веселиново, Первомайськ. З Кривого Озера, Кривому Озеру ближче до Києва буде, мабуть, ніж до свого суду потрапляти в Первомайськ. Тобто, якимось чином нелогічно. Можливо, залишаться... Філії, приміщення. Можливо, судді будуть знаходитись і розглядати справи в своїх районах, але тоді виникає питання авторозподілу. Тобто це ми говоримо про ті справи, які вже розглядаються? Ні, які будуть заходити нові. Тобто, дивіться, у нас на сьогоднішній день справа заходить до суду, співробітник суду вносить дані даної справи в реєстр, і комп'ютер визначає, який суддя буде розглядати. Тобто людина в цьому процесі не приймає жодної участі. Авторозподіл, нажали клавішу на комп'ютері,
І комп'ютер видає, такий-то суддя. Перший, другий, третій суддя. Все, немає інших питань. Яким чином буде автоматичний розподіл? Автоматичним. При об'єднанні, якщо суди будуть знаходитись кожен в своєму районі, але називатись об'єднаним, окружний суд, я не можу цього сказати. Тому що, тобто ще на буде... зараз ніяких роз'яснень і пояснень ще немає? Немає взагалі жодної інформації. Окрім указів президента, нічого немає стосовно цих об'єднань. Ми намагалися з'ясувати там і суддями, співробітниками судів, яким чином передбачається, що взагалі буде, яким чином вони на це дивляться. Ніхто нічого не знає. По логіці указ президента був під ялиночку, там 28, 27, 29 грудня. І січень-лютий – це мали бути переломні місяці, коли щось мало відбуватися у судовій системі стосовно об'єднання. Нічого не відбувається. Тобто ми чекаємо, коли ми чекаємо. Я не можу сказати. Тобто це якісь такі цікаві ігри. Навіщо було так поспішати президенту, якщо вже було заплановано, якщо вже обдумували. Я розумію, що з 1 січня президент втрачав можливість створювати і ліквідувати суди. Тому, скоріш за все, з цим пов'язано. Тобто він укази видав, а як вони будуть виконуватись, потім уже розберемося. Пане Станіславе, Вищі адміністративні, господарські та спеціалізовані суди України відтепер не розглядають ні цивільні, ні кримінальні справи. І всі вони їх передали Верховному суду. Створений Верховний суд. Це не загальмує розгляд справ? Тому що тепер навантаження на Верховний суд? Я тут з вами не згоден, що воно загальмує. Чому? Тому що всі побоювалися, що загальмує. Чому в мене є справи, які в Вищому адміністративному суді на сьогоднішній день лежать 3 роки? І при передачі до Верховного суду новий автоматичний розподіл має бути. Тобто там суддя щось собі думав, готував 3 роки, думав на цю справу, ну в кавичках думав, тому що я розумію, що ніхто, вона десь лежала на... Тобто вона буде ще лежати 3 роки? Ні, я не думаю, що вона буде лежати. Чому? Тому що запрацював Верховний суд і неочікувано швидко запрацював. Справи, тобто є результати? Є результати. На минулому тижні я вже отримав, на позаминулому тижні я вже отримав з Верховного суду. Вже рішення, постанови надходили. Тобто запрацював доволі таки швидко і, скажімо, результативно. Тобто не інколи було, коли працював там вищий спеціалізований суд з розгляду тих самих цивільних чи адміністративних справ, ну було видно, що до справи підходять запущеними руками. Тобто пролиснули, не вбачаємо порушень, відкинули. То ці постанови, які я отримував, ну скажімо так, обґрунтовані. І розписано доволі цікаво, не було раніше таких формулювань. На сьогоднішній день по пунктам розписано, де є порушення, де відсутні порушення. І справу, наприклад, там, де я подавав касаційну скаргу, справу вернули на новий розгляд до апеляційного суду Одеського адміністративного. Угу. А судова реформа викликала у суспільстві чимало обговорень. Окрім сподівань, з'явилися побоювання. Стосовно чого? Стосовно нововведення, що обмежує термін розслідування. Він тепер становить 5 років. Ну, громадяни це на початку сприйняли позитивно, а як тепер бути з гучними справами, які тягнулися по декілька років? Це той же Майдан взяти, Янукович та інші справи. Будуть продовжувати. Будуть подавати клопотання щодо продовження терміну на розслідування в зв'язку з тим, що справа є складною. З іншого боку, ну все-таки буде трошки, сроки будуть підстягувати слідчих, працювати в більш швидкому темпі, більш мобільно вирішувати питання стосовно певних слідчих дій. Ну, а чи будуть ці слідчі оперативні дії проводитись добросовісно? Є час, 5 років, і треба або закрити, або знайти. Наталя, ну дивіться, у нас були випадки, коли люди потрапляли до СІЗО за кілька там епізодів, наприклад. І по 2-3 місяці сиділи в СІЗО, їх ніхто не чіпав. Тобто слідчий забув, особа потрапила до СІЗО, і все, там слідство на якійсь стадії, воно листочок залишився, і
Ніхто не допитував навіть. А окрім терміну, що тепер зміниться? Там багато. Кримінальний процес змінюється. По-перше, він був змінений. По-друге, з 15 березня вступають нові зміни. Тобто там кримінальний процес змінюється кардинально. Але ж з іншого боку збільшились повноваження тих самих адвокатів на захист. Тобто є певні справи, в яких, ну, правду кажучи, справи шиті білими нитками. І коли включається адвокат, то у людини більше шансів добитись правди і справедливості. Це ми говоримо про зміни, що тепер у складних справах тільки адвокат може представляти інтерес людини. Ну, тут не лише в кримінальних. Тобто складні справи маються на увазі і цивільний процес, і адміністративний процес. Я з цим згоден. Я не можу сказати, що це прям адвокатська монополія і там ущемляються чиїсь права. Тобто людина, якщо бажає захищати права інших осіб, працювати адвокатом, отримує освіту, проходить стажування у адвоката, здає екзамен і отримує свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю. У адвоката воно так зі сторони здається, що адвокати працюють і отримали монополію і зараз будуть цвісти. У адвокатів також є певні обмеження. Тобто професія зобов'язує. У нас є правила адвокатської етики, які забороняють вчиняти певні дії. Юристи, які ходять по довіреності, не являються, вони не обмежені жодними етичними нормами. Тобто є випадки, коли адвокат, відстоюючи свої інтереси свого клієнта, веде себе набагато більш коректніше, ніж його опонент, який не має свідоцтва про право на заняття адвокатською діяльністю, і дозволяє собі в грубій формі спілкуватися і з судом, і з опонентами в судовому засіданні. В нього немає обмежень. Тобто, якщо адвокат обмежений в своїх висловлюваннях, навіть тих самих, то представники не мають. Пане Станіславе, тоді чи не суперечить це Конституції? Адже кожен має право обирати собі захисника на власний розсуд. Я не думаю, що це обмежує. По-перше, були внесені зміни до Конституції стосовно адвокатської монополії. По-друге, ніхто ж не заважає. Обирає серед адвокатів захисника. У нас адвокатів на сьогоднішній день. А, тобто їх вистачить на всіх? Повірте, Наталя, на всіх вистачить. А чи не здорожчить саме це послуги адвоката? Я вам скажу, що не здорожчить. Чому? Тому що, по-перше, велика конкуренція. Адвокатів на сьогоднішній день, ну, правду кажучи, дуже багато. Навіть 10 років тому, 5 років, коли я починав, не було такої кількості адвокатів. На сьогоднішній день адвокатів вистачає, і конкуренція серед адвокатів дуже велика. Не можна сказати, що, наприклад, одна і та ж сама справа буде коштувати з великою різницею у різних адвокатів. Я не можу сказати, що це здорожчають послуги адвоката. Послуги адвоката можуть здорожчати, і вони піднялися в ціні в зв'язку з тим, що ускладнилися правила подання до суду. На сьогоднішній день, з 15 грудня, внеслися зміни в адміністративний кодекс, внеслися зміни в цивільний кодекс процесуальний. І що здорожчає? Що саме змінилося? У адвоката стало більше необхідних процедур, які необхідно виконати, наприклад, перед подачею позову. Тобто беремо саме простий там позов про стягнення, я не знаю, боргу за розпискою, там їх багато. Якщо раніше можна було написати позовну заяву, подати її до суду, і на цьому, в принципі, такі кропітка робота закінчувалась, там є розписка, є норми законодавства, відсутні докази сплати, суд розглядає, виносить рішення, то на сьогоднішній день по процесу адвокат повинен направити претензію боржнику, вичекати певний час. Потім, якщо не буде сплачено борг, потім перед подачею необхідно всі документи направити тому ж боржнику, направити всі докази, з якими ви йдете до суду.
отримати квитанцію про отримання там, чи повідомлення про вручення, і після цього звертатись до суду. Тобто, замість одної позовної заяви, вже у нас три процесуальних документи, які адвокат зобов'язаний скласти, тому що суд відкриє кодекс, прочитає норму статті 80, здається, Цивільного процесуального кодексу, де чітко вказано, що докази, які не були направлені відповідачу, суд не приймає. І питання на цьому закриється. Тобто, якщо ти не спрацював вчасно, якщо ти не зробив неправильно, ну, закривається справа, тобто відмовляється в задоволенні позову і все. Також є зміни і для юридичних осіб, і тепер їх інтереси в суді буде представляти не юрист, який працює на фірмі, наприклад, а також має представляти адвокат. Ну там трошки не так. Там сформульована сама стаття трошки по-іншому. Або адвокати, або представники, які мають право представляти. Тобто на сьогоднішній день до внесення цих змін там представляти інтереси без довіреності від підприємства мали право там директор, там генеральний директор і в деяких випадках головний бухгалтер. На сьогоднішній день немає жодної проблеми внести в статутні документи начальника юридичного відділу пару юристів. Ну, великі компанії так зробили і немає в цьому жодної проблеми. От береться витяг з реєстру про те, що дані особи мають право представляти інтереси без довіреності. А також відтепер адвокат може бути притягнутий до відповідальності навіть за написання скарги на дії судді або колегії суддів. Це так? Там трошки не так. Не за написання скарги, за зловживання правами. Тобто більше одного разу це вже зловживання правами, чи ні? Мабуть, більше двох чи трьох разів. Тому що більше одного разу, ну інколи бувають випадки, коли з першого разу ну, не почув суддя клопотання, наприклад, ті самі клопотання, суддя не чує. І, наприклад, я як адвокат, я вважаю себе правим в цій ситуації, я намагаюся судді довести, другий, третій раз, от, мабуть, після третього разу вже суддя має право притягнути мене до відповідальності. На сьогоднішній день ще не було таких випадків, я не можу вам сказати, яким чином воно спрацює. Ну, все може бути. А чи не зробить це адвокатів такими слухняними і підконтрольними? Я не думаю, що зробить. Чому? Тому що ну, нас на це ж саме адміністративне притягнення до відповідальності можна подати апеляційну скаргу. Апеляційний суд розгляне і скаже, що так, дійсно, чи було, чи не було порушення. Тут же ж не йде мова про те, що кожного адвоката будуть подав позовну заяву там, чи подав скаргу на суддю і притягаються відразу до відповідальності. Там має бути певна процедура і має бути обґрунтування, чому я як адвокат заявляю відвод судді, наприклад, який я достеменно знаю, що він там в дружніх стосунках там, з Фейсбука, наприклад, заходжу, а там суддя із протилежним, з представником протилежної сторони чи з протилежною стороною, ну, я чітко бачу, що вони в тісних дружніх стосунках. Я заявляю судді відвод. Суддя мені відмовляє. Я заявляю другий раз відвод. І я думаю, що при оскарженні вже адміністративного провадження стосовно адвоката, який кілька разів заявляв відвод, це буде дійсно чинним, ну, таким чинним аргументом стосовно правоти адвоката. Якщо адвокат просто, у нас є такі випадки, коли просто заявляються відвод, ну не подобається мені суддя, може бути... Для затягування справи чи ні? Можливо так, для затягування справи. Неодноразово такі справи проводилися з метою затягування, особливо коли діяв закон Савченко, наприклад, в кримінальному процесі, коли справа адвоката була затягнута для того, щоб підсудний більший термін провів в СІЗО, тому що там день за два. Коли 100% знали, що ну, він піде по етапу, він буде сидіти, тому що немає. Задача адвоката була просто протягнути справу. Тобто такі довше, будуть карати якому, за вас? Ну, на сьогоднішній день, так, на сьогоднішній день передбачена відповідальність, тому я думаю, що... Ще одна новація, от яку хочеться обговорити, це впровадження електронного суду. Тобто не виходячи з будинку, людина може подати через інтернет позов, може через інтернет брати участь у судових засіданнях.
це спрощення, тому що в селі, я собі відразу уявляю цього дідуся в селі, який не знає, що таке інтернет. І чи не буде тут маніпуляцій також? Маніпуляцій там... Ну, наприклад, у складних справах, чи буде діяти все-таки участь у суді через інтернет, тому що буває, вирішує, наприклад, година-дві, чи ні? У нас справа в тому, що суспільство саме, по-перше, немає цієї ж самої електронної системи суду. Тобто є електронна пошта, по якій на сьогоднішній день, в принципі, суди приймають заяви від адвокатів, але відскановані. По новому процесу має бути електронний підпис. Тобто особа не може, тим паче, не може будь-хто подати позовну заяву в електронному вигляді. Тобто там має бути електронний підпис. Особа, яка має бажання звертатись до суду. Скани не беруться до уваги? Не беруться. Скани можуть бути документів, які доказів, які додаються до позовної заяви. А підробки? Чи... Ну, це вже кримінальна відповідальність. Там вже інше буде, інше питання стосовно підробки документів. Я не думаю, що... Ну, будуть маніпуляції. 100% будуть. Але на сьогоднішній день я не думаю, що це буде настільки розповсюджено. То такої опції нам ще чекати? Нам ще чекати, я думаю, що не в цьому навіть році. Тоді для чого прописували? На майбутнє. Ну, подивили. Розумієте, у нас є подання звітів в електронному вигляді, наприклад, до податкової. Ну, передбачено, є електронний підпис, бухгалтер підприємства, не виходячи з свого офісу, кабінету, подає позовну заяву. Подає звіт за підприємство, на звіті відмічається електронний підпис. Податкова отримала, жодних питань немає. Я думаю, що так буде з позовними заявами, з доказами. Просто сама система не готова, по-перше. По-друге, з таким фінансуванням, уявіть собі, одна із сторін, позивач, подає, тобто позов може бути позов і докази можуть бути подані в електронному вигляді. Яким чином суд буде розглядати цю справу, направляти, наприклад, матеріали справи іншій стороні. В електронному вигляді немає в людини електронної адреси. У нас не всі мають. У нас, я не кажу там про сільське населення, у нас міське населення, не всі мають електронні адреси, не всі мають вихід до інтернету. Не всім це потрібно. І людина може навіть не уявляти, не знати, що до нього звернулися з позовом до суду. Суд зобов'язаний роздрукувати. Це ми говоримо про повістки. Не тільки про повістки, про доказ, позовна заява і докази. Угу. Тобто суд іншій стороні зобов'язаний направити? Зобов'язаний. А якщо там 200-300 аркушів? Тобто це із сьогоднішнім забезпеченням судової системи, матеріально-технічним забезпеченням, я думаю, що якщо на такому рівні буде, то ми будемо довго-довго чекати. І ще одна новація, до якої в мене от є запитання. З держави знімають презумпцію винуватості. І тепер вже не чиновник має доводити свою невинуватість, а громадянин, що чиновник порушив закон. Чи не є це механізмом, аби справи закривалися? Ну, справи не закриваються. Можуть бути відмови в позові. Ввелася в адміністративний процес просто змагальність сторін. В цивільному процесі завжди була змагальність сторін, в адміністративному процесі прописувалося чітко, що державна установа, організація зобов'язані довести свою правоту. На сьогоднішній день кожна із сторін має довести свою правоту. Тобто у нас були багато випадків, коли люди писали, я вам можу навести безліч випадків, коли позовна заява складалася з того, що шапочка, позовна заява, наприклад, там управління пенсійного фонду мені неправильно нараховує пенсію. Прошу розібрати, прошу винести рішення, щоб зобов'язати правильно нараховувати пенсію. Все. З цього складалась позовна заява. З двох речень, підпис, дата. І пенсійний фонд, розуміючи, що це все безпідставно, зобов'язаний все ж таки доводити свою правоту.
зобов'язаний йти до суду, витрачати час, вказувати на те, що є закон, є розрахунки, є пенсійна справа, є стаж наявний. Суддя каже, дійсно, все по закону. То на сьогоднішній день людина має довести, чому вона вважає, тобто змагальність, чому вона вважає, що пенсійний фонд порушує її права. Угу. Давайте поговоримо про судовий збір. Його підвищують. І, наскільки я розумію, тепер судитись зможуть тільки ті, хто має високий дохід. І ще запитання одразу. Малозабезпечені і пенсіонери, чи можуть бути в них якісь пільги? Там є певне коло осіб, які звільняються по певним категоріям справ. Є люди, категорії осіб, які звільняються взагалі від сплати судового збору. Є категорії, по яким, в принципі, за клопотанням сторони, якщо буде доведено дійсно, що особа не має коштів, може бути відстрочена, може бути розстрочена судовий збір, може бути звільнена особа від судового збору. Стосовно, зараз, вибачте, щоб я думку не загубив, стосовно здорожчання, збільшення судового збору, то незначно він збільшився. Він збільшився на 1-2 позовних вимог, які, в принципі, не чіпають широке коло осіб. Судовий збір прив'язаний до прожиткового мінімуму і зростає разом з прожитковим мінімумом. Наприклад, раз в рік. Це не залежить, це не відсоткова ставка від тієї суми, наприклад, яку заявляє позивач? Відсоткова ставка. 1% від позовних, суми позовних вимог, але не менше, ніж на сьогоднішній день 704 гривні 60 копійок. Я не пам'ятаю розмір від прожиткового мінімуму, станом на 1 січня цього року. У нас, наскільки я розумію, судові справи і стосовно землі, тобто дорого буде судитись сьогодні? В залежності від того, який позов. Стосовно, земельні спори, вони самі по собі. Власники паїв з орендарями. Суми великі. З орендарями за стягнення так, коштів? Так. 1%. 1%. Але це ж буде... Але ж потім воно ж компенсується, якщо особа доводить, що йому не виплачено, то ця сума компенсується і жодних питань немає. Суд стягує судовий збір з програвшої сторони на користь. Відстрочка на який час? Можливо, до розгляду справи судом, до винесення рішення. Заставні платежі. Сьогодні це що, також нововведення? Це нововведення, воно на сьогоднішній день не актуально, не бачу такої великої проблеми, тобто, щоб знаєте, піднімати її на широкий загал, там невелика категорія справ щодо заставних платежів. У минулому році журналістам дозволили бути присутніми на відкритих судових засіданнях і фіксувати. А відтепер журналістів, наскільки я зрозуміла, обмежили у висвітленні судового процесу. Не обмежили у висвітленні. Журналісти мають, тобто кожна особа, можна знімати, не можна на сьогоднішній день вести пряму трансляцію без дозволу судді. Знімати можуть і журналісти, і я, як учасник справи процесу, маю право також поставити камеру і знімати судовий процес без дозволу судді. Тобто нічого не змінилося? Нічого не змінилося, жодних перепон в цьому немає. Є певні категорії справ, яких суд може заборонити зйомку. І визнати їх закритими? Закрите судове засідання або взагалі закритий судовий розгляд. В випадках, коли подробиці справи є інтимними або не підлягають розголошенню. Тобто державна таємниця може бути. Я читала, що за такі таємні зустрічі суддів зі сторонами процесу. Це не таємні зустрічі. Я не знаю, чому їх називають таємними зустрічами. Як ж можна назвати таємною, якщо зустрічаються суддя і дві сторони процесу? Це вже відкрита зустріч. Тобто це зустрічі... Для чого вони? Для примирення сторін. Для врегулювання спору без участі судді. Тобто там ціла глава є примирення сторін за участю судді.
Суд раніше також, це було негласні, але в деяких справах суди намагались примирити сторін. Намагались, особливо, коли рідні ділять спадщину. Коли суддя, ну, дійсно бачить, що, ну, ця спадщина це стала камнем приткновення, так сказати, між рідними людьми, які до цього, в принципі, спілкувалися, нормально все було. На сьогоднішній день суддям дали право спілкуватися із сторонами і вести їх на діалог. Тобто сторони між собою, суддя стає таким собі медіатором між двома сторонами, сторони він викликає, каже, може ви між собою якось домовитися. Скажімо так, коли в стороні, з двох сторін участь приймають адвокати, адвокати мають змогу між собою домовитись. З більшості випадків, коли рідні люди ділять між собою щось, або чоловік з дружиною сходяться, там майно якесь ділять, або хто як буде спілкуватися з дитиною, вони не сходяться, вони не можуть, вони друг на друга все-таки мають злобу. Адвокати між собою нічого не мають, сіли поспілкувалися. На жаль, час майже сплив. Пане Станіславе, останнє запитання. Підсумовуючи, судова реформа, що отримаємо у фіналі? Ваше бачення. Я маю надію, що все-таки отримаємо дійсно і доступ до правосуддя, і дійсно отримаємо належне правосуддя. На сьогоднішній день деякі суди все-таки працюють трошки з запізненням. Ми маємо надію, що буде краще. Дякую вам, пане Станіславе. Дякую вам, наші шановні телеглядачі, що півгодини були з нами. І дуже хочеться, щоб реформа була такою, коли судді почнуть виносити справедливі, чесні та законні рішення. На все добре.